У Дніпрі відкрили безкоштовну школу тенісу. Вона для дітей і дорослих. Вікових обмежень жодних. За заняття платити не потрібно, а весь необхідний інвентар, м'ячі та ракетки надає спортшкола. Як навчають на тенісному корті, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. Ці хлопчаки та дівчата тільки-но навчаються тримати тенісну ракетку і бити по м'ячу. П'ятирічний Михайло ділиться, йому до вподоби грати тут зі своїми однолітками. Нравится большой теннис тем, что можно тут бегать, соревноваться. А шестирічна Ліза мріє навчитися грати в теніс так само професійно, як і її старший брат Владислав. Мені подобається, ну там захльогну, хокей, піднімання колен. Ну і ще пригад на скакалці. Дітлахам допомагає опановувати основи гри тренер Олег Дерко. Каже, спочатку юних тенісистів навчають спритності та координації. За малышами цікаво наблюдати, цікаво вести заняття. Звісно, перші дії – це те, що вони роблять, навчаються ловкості, координації, скорості, тримати ракетку, ловити м'яч, набивати м'яч, бросати м'яч. Ну, всі сопутствуючі упражнення. Для того, щоб в дальнейшем потім вже вчитися грати в теніс. На сусідньому корті тренуються доросліші тенісисти. Ось так б'є по м'ячу 11-річна Вероніка Волкова. Вона вже 5 років займається цим видом спорту і хоче бути схожою на українську зірку тенісу Еліну Світоліну. Мені подобається дух турніру. Сам теніс мені дуже подобається. Я вважаю, що виграє той, хто грає на один удар більше, ніж свій суперник. А це на корті 14-річна Дар'я Бабіченко, чемпіонка і призерка багатьох всеукраїнських турнірів. Дівчина зі спортивної тенісної династії. А її життя – це тренування, змагання і переїзди. Режим – це рутина. Це майже не хвилини свободного часу. Это сложно, но ты привыкаешь, и если тебе это нравится, то ты это, от этого кайфуешь. Спортшколу створили кілька тренерів, кажуть у Федерації тенісу Дніпропетровської області, бо прагнуть, аби рівень дніпровських спортсменів став вищим. Ми працюємо достатньо давно, там у кожного вже опыт роботи там більше 20 лет. Просто там последние там полгода решили объединиться. Мы начинаем как бы отбирать и набирать детей от 4 лет. Ну, есть в практике, конечно, и 3,5. Нужно смотреть по ребенку, потому что все индивидуально. Есть ребенок, он в 3,5 уже фокус ловит, то есть он смотрит на мяч, он двигается. Есть детки, которые чуть позднего развития. Заняття безкоштовні. Тренування у літній період проходять на корті, що на набережній Перемоги, 13. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».